А зараз розповімо вам про те, чи можна перетворити собаку у живий аксесуар та побороти арахнофобію. Це та інше далі у зведенні найцікавіших подій міста та області. Стихійне звалище на Бердянській косі влаштував місцевий житель. Він постійно вивозив величезні мішки з будівельним сміттям просто у траву або складав біля води. Сусіди встигли вчасно спіймати на гарячому порушника. Тепер він сплатить штраф за свою лінь та безвідповідальність. У Запоріжжі затримали серійного крадія, який дуже любив легку наживу у вигляді викраденого майна з автомобілів. Їх, як правило, залишали на парковці або стоянці. А злодій швидко зламував замки і викрадав усе цінне. Також встановлено, що подібним чином постраждали ще кілька автомобілів у місті. Зловмисника затримали. У центрі Запоріжжя жінка перетворила живу собаку на такий собі аксесуар. Ніби сумочку вона несла песика за шлейку, поки той безпорадно висів у повітрі. Не в змозі протидіяти такому ставленню. Люди навкруги обурились, собака – жива істота, і їй також боляче, тож намагались зупинити цю горе-собачницю. Сумнівне сусідство. У селі Федорівка Пологівського району до приватного сектору вже не вперше заповзає величезний павук-вовк із сотнями маленьких павучат на спині. Розміри матусі комахи вражають, за словами місцевих жителів, понад 5-6 сантиметрів. А це вже невелике яблуко. І хоча укус такого павука не смертельний, проте може викликати набряк та алергію. А на запорізьких тротуарах і галявинах пішоходи помітили пернатий спецназ. Так жартома жителі південного мікрорайону назвали цих голубів, які вишукувалися у лінію, іначе слухають накази від свого командира.